Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. Сьогодні ми будемо відверто говорити з міським головою Сум паном Олександром Лисенком. Мої вітання, Олександр Миколаївич. Добрий вечір, шановні. Сьогодні на порядку денному нашої відвертої розмови декілька ключових резонансних питань, які, можна сказати, сколихнули нашу громадськість міста. І почну я, мабуть, з найболючішого. За останні два тижні суспільний резонанс спричинили саме відключення світла. Темні мікрорайони, сумчани, яких лишають не на одну годину можливості інколи навіть щось приготувати. Я вже не говорю про наслідки, які відключення світла можуть нести для побутової техніки. Люди у відчаї. Ви самі знаєте, ви були на цих мітингах. Знаю. Як міська влада на сьогоднішній день реагує, як узгоджує ці питання з енергопостачальною компанією? Ну, по-перше, я хочу сказати, що хоча і сьогодні Сумиобленерго є приватною компанією, дуже складно впливати на неї, але все ж таки ми розуміємо, що всі повноваження і всі підприємства, які сьогодні, згідно закону про місцеве самоврядування, 39-та, до речі, стаття, сьогодні всі підприємства мають звітувати за виконання своїх обов'язків. Я вважаю, що сьогодні те, до чого доводить Сумиобленерго, до такого енергетичного колапсу, ми вже називаємо його, до цього неподобства, це невиконання їми своїх обов'язків. Треба було підготуватися, треба було, бо ми ще влітку ми прийняли, виконкому затвердили графік віярних відключень. Сьогодні, коли це дві години, на дві години тільки йде відключення світла. Сьогодні те, що відбувається, це вже введення графіка аварійних відключень. І сьогодні те, що вони нас не попереджують мешканців, і ми не знаємо, що буде відбуватися. Ми з 5 грудня, коли нам казали, що це буде до 5 грудня, з 5 грудня буде все добре, Запорізька станція запрацює, і все буде добре. З 5 грудня нічого не відбулося, відключення продовжується. Тому сьогодні терміново позачерговий виконком, декілька комісій по чрезвичайним ситуаціям. Остання комісія по чрезвичайним ситуаціям прийняла таке рішення – сформувати, і це вже ми разом з міським відділенням Обленерго, ми вже разом сформували додаткову групу якби резервну для відключення електропостачання, для того, щоб вийти на графік перше і на зменшення кількості друге, відключених будинків. І третє, це щоб не відключали одні й ті ж самі будинки. До речі, про люди говорили. Так. Тому сьогодні вже створено. Сьогодні я можу вже сказати, я не буду вже казати, як нам складно це вдавалося, як ми працювали. Це ми і вночі, і в день працювали. От, і сьогодні, до речі, сьогодні вночі будуть працювати на введення вже цього графіку. Бо він вже розроблений нами, і сьогодні знаходиться цей графік, знаходиться в Харкові на північних енергосистемах, на погодженні. Розроблений. І завтра він з'явиться на сайті Сумської міської ради, вранку, я думаю, що з'явиться, і люди вже побачать, коли кого будуть відключати. Я не знаю, як це по Україні, я думаю, що це наша така ініціатива, ми до цього дійшли і розробили цей графік, хочемо, щоб він був введений, і це є якимось виходом з ситуації, тому що люди не знають, коли, і відключення були на 9, на 7, на 8 годин, і одніх ті ж самі. Я був на мітингу, з людьми спілкувався, я зрозумів, що треба терміново це вирішувати, і не тільки це, але також у кого електропліти, у кого є сьогодні автономне опалення, їх треба в першу чергу в ручному режимі, і також це сьогодні вночі вони будуть працювати, щоб ті підстанції, які дають електропостачання на ці будинки, де автономне електроопалення, щоб їх не відключали в ручному режимі. Зараз ми також опрацьовуємо. Олександр Миколаївич, хто буде гарантувати дотримання того графіку, про який ви зараз говорите? Ну, на погодженні він знаходиться в Харкові. Ну, де гарантії? У нас було рішення виконкому про звернення до міністра енергетики Демчишина. У нас було рішення про звернення до Харкова, до північних енергосистем, до обласної адміністрації. От. Ми гарантувати повинно Обленерго під нашим контролем. Ми будемо контролювати сьогодні кожну годину в телефонному режимі, мені доповідають, яка ситуація, де відключають, поки немає графіка. Коли буде графік, наші служби будуть це контролювати, і тільки якесь неподобство ми зразу будемо реагувати, і я думаю, впливати на них таким чином, щоб це було вже згідно графіку. Тобто поки що домовленості є про те, що не більше, ніж на дві години будуть відключати? Графік наступний. Тобто у нас сьогодні створена додаткова черга. Буде так, 2 через 2
протягом дня. Є обмежений час? Не більше, наприклад, стільки-то годин? Не більше двох годин, але дві години є, дві години нема. Дві години є, дві години нема. Це 8 годин. Я думаю, це у людей будуть два рази на день відключати світло. А у вечірній час, коли люди повертаються з роботи? Вечірній час також була вчора ініціатива наша, ми ж звертаємося до спеціалістів обленерго. Я кажу, шановні, як можна зробити, щоб людям було зручно? Давайте кроки, що робити. Перше, вони кажуть, ну давайте зверніться, будь ласка, до великих підприємств, щоб вони перейшли на нічний режим роботи. Добре, я кажу, ми це зробимо. Кажу, ще що? Кажіть, ще що робити. Ну, давайте звернемося до малих підприємств, це хімчистки, хлібопікарні, якісь невеличкі виробництва, щоб вони також 17 до 20 в час пік не працювали. Я кажу, добре, ми це зробимо, що ще робити? І тоді вже кажуть, ну не знаємо, тоді ми вже звернулися, кажу, а тепер ваше завдання, ми завтра опрацюємо перелік будинків з автономним опаленням, а ваше завдання – зробити графік і направляти туди на ті підстанції людей, щоб в ручному режимі їх не відключали. Отакі сьогодні наші, і ми беремо якби відповідальність і наша в цьому. І ми беремо на себе на це контроль. Тому що я розумію, що сьогодні приватна власність, вони не хочуть відповідати за ті дії, які вже вони зробили. Не підготувалися до цього. Вони мали б заготовити вугілля чи там ще що їм потрібно, і сказати, що чому влітку нам не сказали, що таке буде. Ну ми б вже якісь певні дії робили, і ці от 5 днів, те, що ми робимо, ми б зробили це влітку, ми підготувалися, ми зробили, тому що ми розуміємо, що нам відповідати перед громадою. Ну, так, да, в будь-якому разі люди підуть до вас. Перед громадою йде міський голова до людей і каже, шановні, що робити. Люди, деякі люди радять, вони кажуть, не відключайте. І робіть все можливе, щоб такого не було. Ми і робимо. Чого чекати людям в новорічну ніч? Буде світло. Які прогнози? До речі, я запитав пана Рябченка, технічного директора, я кажу, скажіть, будь ласка, а новорічні свята? Відповідь, знаєте, яка була? Не знаю, він так каже, ну, знаєте, ми ж вночі не відключаємо, а Новий рік буде спати вночі. Отака була відповідь. Я кажу, а в день, а на наступний день? Ну, у нас оптимізм є, тому що сьогодні також я в четвер збираюся їхати в Київ і буду піднімати це питання на самих вищих рівнях. Міські голови будуть присутні, ми їдемо, ми спілкуємося з міськими головами, не тільки районних центрів наших. До речі, до мене звертаються вже і сіл, звертаються, щоб я цю проблему опікувався по селам. Я кажу, шановні, я ж в місті, мені треба з містом розбиратися. Сіл до мене приїжджають, які навколо Сум, щоб допоможіть вирішенні цього питання. Ну, на села я поки що не маю ніякого впливу. Ми робимо графік так, щоб у нас в Сумах людям було зручно, але потрібно, будемо допомагати і селам. В четвер буду в Києві, я думаю, будемо піднімати це на вищому рівні і вже по всіх бігучих строках йдуть новини, що в Сумах протестують люди проти цього. Я вже телефонував в Київ, керівництво, і кажу, що ви знаєте, я готовий до вас приїхати, всі звернення людей, наші плани. Як ми це бачимо? Якщо обленерго не бачить, ну, може вони хай прийдуть іншій керуючій компанії, яка буде зможе це зробити, щоб не було відключення. Тому що ми, якби, повноваження є, а можливості сьогодні відключення тільки у них. Ну, такі оптимістичні прогнози, в принципі, будемо чекати, що якась ситуація буде врегульована. Я думаю, сьогодні ми ще попрацюємо, отримуємо інформацію, завтра на сайті ми вже, я думаю, що дасть Бог, що все буде добре, ми вже інформацію цю викладемо, і мешканці хоча б будуть знати, коли це буде. Олександр Миколаївич, ще одне питання. Минулого тижня виконком все ж таки затвердив новий тариф на перевезення пасажирів в міських маршрутних таксі. 2,50. З якого числа почне діяти нова ціна? Ну, я вам хочу сказати, що виконком затвердив два тарифи. 2 і 2,50. З моменту підписання перевізниками, до речі, ще ніхто не підписав, і є інформація нашого юридичного відділу, що перевізники не підписують, тому що вони не згодні з цим, тому що ви знаєте, що ця ситуація у нас вже 9 місяців, ще з квітня місяця, коли перевізники там 4, 3,60, і зараз тоді 3 хотіли. От, наша думка не помінялася, і на сьогоднішній день ми хочемо знати, що тариф має бути обґрунтованим. От, те обґрунтування, яке у нас сьогодні є, 2,24, просто рентабельність, хай 6-7 мінімальна, то це десь до 2,50 ще дотягує. Але не враховувати складову сьогодні таку, що є соціальні верстви населення, в яких дуже складна ситуація, тому що, знаєте, як на все тарифи піднімають.
на все ціни піднімають, на паливо, там, на газ, на запчастини, там, на продукти, але зарплата сьогодні у людей не піднімається. І сьогодні казати про якісь 3, чи 3,50, чи 4, ну ми про це не можемо казати. Сьогодні ми не можемо казати і про 2,50, якщо воно голе рішення 2,50. Не залишивши сьогодні людям вибору все ж таки отримати нижчу ціну, хай вона обґрунтована чи не обґрунтована. Але певна кількість маршрутних таксі повинна залишитись за ціною 2 гривні. І тому виконком прийняв рішення. Дві ціни. Соціальні маршрути? Ми її називаємо соціальні машини. Вони будуть визначені. Це 91 машина в місті Суми. Ми шукали 40 машин, які будуть їздити по 2 гривні, для того, щоб довозити до центру, коли, як називають, ці будуть транспортні колапси. От. Але все ж таки... Виконком, дійсно, що пропозиція перевізників була 3 вихідні, потім з 1 січня 3 вже на всі дні і в будні дні. Виконком на це не погодився, я б також не голосував, аби не було таких пропозицій щодо соціальних машин, щодо 1 гривні учням вартість проїзду, щодо збільшення місць до 2 пільгових, щодо ремонту до 1 березня всіх автомобілів. Тобто це нові вимоги до перевізників з урахуванням нової ціни? І чіткого графіку руху соціальних машин. Це будуть маршрути чи певні якісь транспорти? На кожному маршруті будуть машини, які будуть їхати через 15-20 хвилин за тарифом 2 гривні. На кожному маршруті. Вони будуть позначені? Так, вони будуть позначені, всього їх буде 91, вони наші машини комунальні. 17 машин по 2 гривні ми залишаємо. Перевізники 64 плюс 10, 74 машини також по 2 гривні. Вони будуть позначені на, я ще не знаю, відділ логістики працює, але людина буде бачити, що ця машина йде, надпис буде соціальна. Тариф буде 2 гривні. Так з якого числа? З якого числа складне питання, тому що в мене є інформація, що цей проєкт рішення хочуть відмінити. Відмінити, тому що перевізники не погоджуються з цим. Вони подали до суду, і 19 числа буде суд, де вони хочуть скасувати те, що ми встановили у нас до першого рішення виконкому номер 600, яке було прийнято 3 тижні тому про 2 гривні, бо не було зовсім ніякого тарифу ці всі роки, був вільний тариф, і перевізники якби їздили по 2, бо їм так хотілося. Зараз ми затвердили спочатку 2 гривні, думали компенсувати ті 24 копійки з бюджету. Коли ми з'ясували, що ситуація з бюджетом буде складна, ми прийняли рішення 2,250. От, але сьогодні жодного договору ще не підписано. І сьогодні ми не можемо сказати, коли це буде, тому що вони... Всі продовжують їздити по 2 гривні. Всі продовжують зараз їздити по 2 гривні, поки не буде, тому що вони хочуть все ж таки скасувати судом це рішення. Не задовольняє сума? І тоді отримати можливість їздити по 3 гривні, щоб знову ми будемо їм не давати це робити, тому що сьогодні згідно 28... Є рішення виконкому. Є 28 стаття закону про місцеве самоврядування, де чітко прописані повноваження міської ради. Встановлювати тарифи на всі послуги, ну, окрім деяких, але транспортні послуги там є. І також в договорі, додатковій угоді, яку я підписав, яку кажуть, там неправильно я підписав, чи правильно, рішенням суду, яка була оскаржена Вищим адміністративним судом, признано мене заставили мене її підписати. 3 місяці я це не підписував, але я його підписав тільки тому, що там немає пункту, що вони самі встановлюють тариф. І сьогодні я можу сказати, що згідно всіх статей законодавства немає такого, що перевізники самі можуть встановити. Ми встановлюємо тарифи, ми це повинні контролювати, і ми це робимо. Олександр Миколаївич, зрештою було дуже багато розмов про комунальний транспорт, екологічний транспорт. Я маю на увазі міські тролейбуси. Всі чекали на їх появу цього року, про програму. Не склалося? Чи все ж таки буде в нас комунальний транспорт? Достатній кількості? Дивіться, комунальний транспорт 100% буде. Ми зробимо все можливе, тому що на цьому рівні, як ми зараз працюємо, я їжджу зараз відрядження, спілкуюся в телефонному режимі з усіма. Ми зараз шукаємо перше нові тролейбуси. Закладаємо бюджет на наступний рік, я думаю, що в перший квартал ми повинні вже зробити перші кроки по закупівлі, тому що до 1 березня ми вже повинні прозвітувати, коли будуть нові тролейбуси. А може вони до 1 березня вже будуть нові. На БУшні ми також проводимо тендер, сьогодні ми спілкуємося з іншими містами і є можливість сьогодні на це придбання.
От, тому що оце, що ми зробили, тарифи там 2,2,50, 2 – це ми замінюємо 25 тролейбусів. 91 маршрутним таксі ми замінюємо по 2 гривні, ми замінюємо 25 тролейбусів, ті, що нам сьогодні потрібні. Сьогодні працює також наша програма відновлення. Також от я був в Вінниці, у них є програма відновлення свого транспорту, називається КВР – капітально відновлювальні роботи. Ми також це робимо. 25 числа ну, вже перший подарунок зроблено на Святого Миколая, ми перший тролейбус покажемо, як ми будемо інші капітально ремонтувати. Капітально ремонтувати. Він буде капітально відремонтований, що новий буде. Ми все зробили, щоб замінити все там на нові запчастини і все інше. А сьогодні під забором ще 10 стоїть. Їх можна було 5 років тому, протягом 5 років по 2 в рік робити, по одному в рік, аби хоч щось зробити. А ми зараз їх будемо терміново налагоджувати уже конвейер. Щоб це було так не так, що ми 3 місяці от один тролейбус робимо. Вінниця, до речі, перший тролейбус свій, вони робили півроку. Зараз вони 25 тролейбусів відновлюють з якби лежачих на землі, вже таких, що може якби металолом кажуть, да? Але вони їх також відновлюють. Ця процедура у них стоїть 350 тисяч. Зараз кажуть, все подорожчало десь до 400-420. Ми порахували, у нас також десь виходить. Тобто ми за 5 мільйонів можемо за 4-200 можемо купити вже 10 таких, відновити 10 тролейбусів. Тобто програма така: придбання нових, придбання БУ, відновлення своїх. І також будемо залучати транспорт, ми не припиняємо цю роботу. Сьогодні будуть нові конкурси, нові маршрути, які будуть по 2 гривні. Є бажаючі, ми хочемо все ж таки людям надавати таку можливість. Багато до мене звертається про колишній 19-й маршрут, аеропорт Баранівка. Дуже багато людей з Кірова, людей похилого віку звертаються. Ось перша ластівка буде. Тобто перша ластівка, ось ми будемо, у прилюдному проведенні цього конкурсу по 2 гривні. Будь ласка, приходьте, ми готові до цього. Да. От. Але такий перехідний період, оце ж перехідне рішення 2,2,50 для того, щоб все ж таки не було колапсу. Ми не погоджуємося на 3. Наші умови перевізники компромісне знають. Компромісне рішення. Середина. Наші перевізники наше рішення знають. Якщо готові, будь ласка, приходьте, будемо працювати. Олександр Миколаївич, транспорт їздить дорогами. Дороги міста, в якому стані вони зараз, що встигли зробити до зимового періоду, чи готове комунальне підприємство «Шляхрембуд» тримати їх у проїжджому стані? Думаєте, саме в зимовий період, коли буде сніг. Я так розумію, що все ж таки буде. Ви маєте на увазі ремонт доріг чи підготовка їх до зими? Підготовка до зими. Що встигли зробити, відремонтувати? Підготовка до зими, відремонтувати. То ми першотравнево майже зробили, Баумана майже всю зробили, там залишилося метрів 100. Зробили ми лінійну вулицю, це ті, які були в жахливому стані дороги. Ну, от, і сьогодні техніку ми проплатили в цьому році, як би не складно сьогодні було з бюджетом, і ми велику кількість грошей виділяємо сьогодні на допомогу в АТО. От, але все ж таки ми розуміємо, що сьогодні потрібно і забезпечувати життєдіяльність і в місті. Тому ми проплатили техніку, яка була не проплачена з попереднього року, щоб її не повертати власникам, яка потрібна сьогодні взимку, проплатили суміші, проплатили сіль. Сьогодні це все є. І сьогодні, якщо буде у нас якісь неподобства, снігом ожеледиться, ми ці проблеми будуть вирішені. Це я можу це вам гарантувати. А у вас дуже багато було планів щодо відновлення внутрішньобудинкових, дворових доріг. Плани не змінилися? Що плануєте закласти наступний рік? Як будуть змінюватися дороги в наступному році? Ну, я вам хочу чи сказати, будуть? Будуть обов'язково, ми від цього не відходимо, тому що це не наша програма, це програма нашої діяльності, ремонт доріг, ремонт внутрібудинкових, квартальних доріг, тротуари. Ми від цього не відходимо, тому що ми зараз складаємо графік, я думаю, що ми до нового року вже у мене він буде. Працюємо з депутатами, депутатська комісія це повинна пройти, депутати повинні дати на це згоду. От у них також є погодження в цьому плані, тому що багато людей бачили, як ми в цьому році працювали, бо ми в цьому році познімали з деяких незрозумілих для нас статей видатків, познімали кошти і пустили їх на ремонт доріг. Люди, кому ми це зробили, це багато адрес, люди, хто це побачив, вони кажуть, що ми на правильному шляху. В наступному році ну, 100% менш не буде. Олександр Миколаївич, сьогодні в розмові ви декілька разів підкреслили, що складна ситуація з бюджетом. Як виглядає на кінець року міська казна і, зрештою, чи вистачить коштів хоча б на те, щоб бюджетникам заробітні плати виплатити?
Ну, хочу запевнити всі бюджетні сфери, що всі отримують зарплату. До кінця року ми не зменшимо якби, виплати, все буде згідно того, як і працювали ці всі місяці. Всі отримують зарплату, всі соціальні виплати, все буде враховано і все буде виплачено. Це я вам можу гарантувати. Загалом ситуація складна з бюджетом. На що не вистачить? На що не вистачить? Я хочу сказати, що вистачить нам на все. Бо ми його так спланували нашу діяльність, що у нас на все, у нас от 800 тисяч залишилося нам заплатити зараз за рентгенапарат, який ми два вже придбали, от два тижні назад, один ще стоїть в Києві, але з нього проплачено вже половина коштів, ми його привеземо, заплатимо решту коштів, і ми в цьому році їх встановимо. І я думаю, що в принципі, тут найголовніше, що буде на наступний рік. Тому що от що нас турбує, що немає ще законодавства. Ми розуміємо, що новий буде закон про бюджет, по новому закону буде формуватися бюджет на 2015 рік. От, але сьогодні ніяких показників ми ще не маємо. Ми не знаємо, як він буде формуватися, навіть систему формування його не знаємо. Бо як буде бюджет розвитку і загальний фонд сьогодні, багато слухів ходить, ми не хочемо цим використовувати це і готуємося все ж таки до нормального проєкту бюджету. Я думаю, що ми не будемо направляти на незрозумілі статті видатків, ми будемо все ж таки приділяти увагу дороги, придбання транспорту, медицина, освіта і благоустрій. Ну, мабуть, вже якісь додаткові джерела наповнення бюджету будете теж мати свої. Обов'язково. Ми сьогодні ми шукаємо людей, які не хочуть сплачувати за землю, не хочуть сплачувати за майно. Ці ми піднімаємо сьогодні можливість заплатити і зарплати, створити благоустрій нормальний і утримати місто в нормальних умовах, тому що ви розумієте, що в цій ситуації, яка сьогодні в країні, якби ми все ж таки не оптимізацію бюджетних коштів не проводили, перерахування з одних статей на інші, десь зменшення, десь збільшення, люди б не бачили сьогодні ні доріг, ні освітлення, ні тепла в квартирах. От, тому над цим ми працюємо щоденно. І ця робота завжди у нас під контролем. Олександр Миколаївич, дуже багато в останніх там публікаціях є така теза, формулювання таке, як електронна демократія. Що маєте на увазі, коли про це говорите, і що зуміли зробити? Які перші кроки в цій так званій електронній демократії? Що це? Перший крок є такий, може, значний крок, да? Що ми сьогодні відкрили Центр надання адміністративних послуг трошки в іншому ракурсі. Да? Ми поставили електронну чергу, ми збільшили кількість приміщення, збільшили трошки людям, збільшили кількість послуг, які можна електронною системою задовільняти. І сьогодні в подальшому ми хочемо зробити, як сьогодні в інших містах. Сьогодні я в цьому плані беру приклад Львів, Миколаїв і Вінниця. В Вінниці я вже був, у Львів планую на цьому тижні, ще, до речі, не був в цьому році в відпустці. От, мені кажуть, що підіть в відпустку хоч на тиждень. Я піду на тиждень відпустку і поїду у Львов спілкуватися по електронній демократії, як її впроваджувати. Сьогодні кожен мешканець повинен мати багато послуг, які б йому не треба було б йти навіть в той ЦНАП, де можна отримати все в одному місті. Да? Вже не треба ходити по місту, треба вам паспорт, прийшли, отримали, треба якусь довідку, прийшли, отримали. Не треба по місту їздити, в одному місті це все робиться. Але найголовніше, щоб це було в електронному режимі. Ви сидите вдома, набрали і записалися в чергу, отримали якусь послугу електронною формою, скористовуючись комп'ютером. Да. От. А що стосується електронної демократії, демократія, якби, знаєте, Черчилль колись сказав, що демократія не найкращий спосіб правління державою, але ніхто не придумав краще. Знаєте, демократія – це і контроль. Тобто ми повинні за рахунок електронної демократії, мешканці повинні контролювати сьогодні владу, заходити на будь-який сайт і дивитись, які ви маєте отримати послуги, які вам надають послуги, в який термін, за чий рахунок, за який рахунок. Сьогодні от я на апаратній нараді дав доручення, кажу, я вам давав доручення, це начальнику освіти, управління освіти, кажу, сьогодні люди, які платять батьківські кошти, повинні знати, куди вони йдуть.
будь ласка, на кожному сайті кожної школи і на сайті Сумської міської ради, щоб це було. От ще у нас поки що в ручному режимі працює наш сайт Сумської міської ради. Ще не багато віконець, ще не багато послуг, але ми прийдемо до того, що у нас кожна ямка повинна вийти, кожна проблема. На сайт міської ради заходиш і дивишся, у мене є проблема. Сам вносиш цю проблему, вона фіксується. Ми тільки заходимо і дивимося, таке спілкування через інтернет з мешканцями. Тобто не треба йти на прийом до міського голови, щоб сказати, будь ласка, шановний міський голова, я написав цілий листок для того, щоб ви це виконали. От, буде електронна можливість спілкуватися, да, і спілкування, і контролю. Я думаю, буде 100%, тому що я сьогодні делегую багато спеціалістів по іншим. Вони вже були в Львові, вони вже були в Вінниці, вони там працюють по декілька днів. Якщо я приїжджаю, я працюю один день, приїхав, поспілкувався на шляхи вирішення деяких проблем для себе, зрозумів і поїхав, то вони там по декілька днів сидять і вже на ці проєкти якби планують, діляться досвідом і будуть впроваджувати. А ми будемо це контролювати. Це наші працівники. Так, є інформація, що агенція промоції готується до проведення днів Сум у Львові. Як саме будете презентувати місто? Планували багато заходів, і велика команда планувала їхати, але львів'яни до нас звернулися і сказали, давайте перенесемо. Це тому, що сьогодні такі складні буремні часи, все ж таки, не зовсім на часі сьогодні щось святкувати і щось показувати, якісь заходи, які пов'язують з розвагами. Там, да, тобто, і ми з порозумінням до цього поставилися, тому якщо піде делегація, то тільки для спілкування, для робочих моментів якихось, обговорення і для обміну досвідом. Ну що ж, ми дякуємо вам за відверту розмову сьогодні в нашому ефірі. Нагадаємо телеглядачам, що гостем студії каналу ОТВ був сумський міський голова Олександр Лисенко. На сьогодні все, втім залишайтеся з нами, аби завжди бути в курсі останніх подій і дивитися програми і проекти актуальні, тематичні і вчасні. На все добре. Дякую, до побачення.